Зовсім недавно ми знайомились з вихованцями зразкового художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Оранжеве небо». Сьогодні ми продовжуємо поринати у світ образотворчого мистецтва. Дитина ж, вона як починає мастити, вона полбанки фарби туди, да, розмазала і все. А ті вже, що постарше, їм треба так залізати, вимазати. Їм кажеться, чим більше залізане, тим більше правильне. Ну і в них вже збивається оце відчуття кольору, називається так у художників «боїться цвіта». «Боїться цвіта». Роботи дітей прикрашають не лише класну кімнату. Ними можуть помилуватись усі гості обласного будинку художньої творчості. Даша Потєхіна, вона наречений. От Даша так само малює. От кот – це її очі. Кот. Була тематика у нас «Добрий кіт, який дружить з мишами». Ну, ми ж маємо приміряти непримиримості. І от наречені. От вона намалювала себе. Тиха дитина така взагалі. Ну, її не було, на жаль, на цьому занятті все. Декілька робіт виконала Софія Худякова. Ребенок учится, маме очень нравится, как она рисует. И опять же, вот по детям видно, кто будет рисовать, кто нет. Она пришла, поздоровалась, села, ее не видно и не слышно. Вот это ребенок, который будет рисовать. Все остальное отшлифовывается, отсеивается. Есть, естественно, отбор. Естественно, процентов 10-15 у нас детей отсеивается, потому что, ну, наверное, родителям хочется, чтобы они рисовали. Наверное, дети думают, что они будут рисовать, но не высиживают. Это все-таки тяжелая работа. Протягом програми ви зможете побачити малюнки наших друзів. А поки що розпочнімо підготовку до уроку у класі вихованці старшої групи. У всіх на планшетиках є листки, так, закріпили так, як я вам розповідаю, щоб вони були паралельно. Добрий день, Олена! Дуже добре, що ви до нас завітали. Ви прийшли домалювати вашу роботу вчорашню, у цього фантастичного льва? Так, звичайно. Проходьте. Я сьогодні як викладач буду. Хоча я і зайняла місце викладача, та проводитиме урок Інга Володимирівна. Це композиція. Яка саме композиція? Це ряд предметів, які якось об'єднані в єдине ціле, тобто складають єдине ціле. І певно, що натюрморт. Чому натюрморт такий важливий для художників? Тому що натюрморт саме допомагає художників зробити, навчити їх знаходити ідеальну композицію в художньому творі. Пригадуємо, що таке натюрморт. Пам'ятаєте, я вам казала, що натюрморт від французького, що мертва природа. Ми будемо малювати натюрморт за складнощами. Старші – Настюша, Маша, Даша, Поліна – ні, буду… Ліза, обов'язково. Ви будете малювати натюрморт, скажімо так, в академічному варіанті. Молодші будуть малювати декоративний натюрморт. Хоча я подивимося, як у тебе піде, не піде. Добре, ми зорієнтуємося з тобою. Видихнули. Подивимося, добре, будемо малювати декоративний. За технікою зображення розрізняють чотири види натюрмортного живопису. Декоративному натюрморту властиві яскраві контрастні кольори, виразні силуети і площинність. У приміщенні, де є така картина, внутрішньо налаштовуєшся на ритмічність і музикальність. В реалістичному натюрморті художник зображує настільки яскраві плоти, що їх практично неможливо відрізнити від фотографії. Композиція не переобтяжена великою кількістю предметів. Розглядаючи подібні натюрморти, здається, відчуваєш аромат або смак зображеного на картині. У абстрактному натюрморті всі предмети зображені спотворено, практично схематично і можуть бути далекі від реальності. Всі кольори не мають плавного переходу, а навпаки, мають різкі окреслені контури.
Гіперреалістичні натюрморти з'явилися в сучасності. Завдяки новітнім технологіям і можливості виконання фотографії стало можливим отримання настільки чіткого зображення, що створюється ілюзія реального життя. Якщо зробити це трошки по-іншому, граючись з предметами, це буде прикрашаючи окремі предмети, тобто не точно так, як тут, а прикрашаючи предмети, я зараз вам поясню, як це буде декоративний натюрморт. Тобто 7 предметів. Драпіровка такого кольору, драпіровка такого, пляшка, кувшин, квіти, один перець, другий перець. Поїхали! Перець ближчий, перець чуть далі, обозначаємо вертикальними рисками, і хрівень. Зрозуміла? Пляшка, кувшин. Це основна така робота вже. Соня, спокійно, все буде добре, я прийду к тебе. Далі, по масі. Тепер приділяємо найвеликий предмет по масі, так? Просто олівчиком. Отак от раз. Зараз будуть. Раз. І малюємо. Пам'ятаєте, що тут у нас овал? І отут у нас овал. Пам'ятаєте? І малюємо кувшинчик. Далі, пляшечка. Дивимося. Вона знаходиться на цьому рівні оцієї обічаєчки, да? Оцього. Тобто там, де буде у вас от ця штука, отут пляшка. Є пляшка? Перець. Перець, яку фігуру можна вписати? Пам'ятаєте, що самі складні фігури ми можемо вписати або намалювати за допомогою наших самих простих фігур геометричних. Каку? Квадрат. Абсолютно вірно. Це все квадрати. Як він у нас там лежить? Один квадрат. І другий квадрат. Драпіровка виходить. Отут під кувшином. І пішла сюди, вниз. Оцей край стула так само треба здати. Тут чуть нижче. От, і пішла вниз. Робота кипить. Всі натхненно малюють. Лише я та декілька дівчаток виконують індивідуальну роботу. Мар'яна сьогодні малює японську сакуру. Я починала її на позапрошлому році. Три уроки ти рисуєш, так? Угу. Зараз я її дорисовую. И я ее дорисовываю, потому что мне в дальнейшем надо будет начать новую картину. Потому что натюрморты – это не сильно важная картина. Ага, хорошо. А вот как ты считаешь, так, какие жанры были важные, вот, какие ты рисуешь? Ну, и почему? Ну, сейчас я рисую японскую сакуру. Ну, мне кажется, что это интересное, потому что потому что она красивая и очень мягкие цвета. Шлях у світ образотворчого мистецтва розпочався в загальноосвітній школі, де навчалась дівчинка. Моя первая картина была «Золотая рыбка». То есть ты так даже помнишь, какая картина была первая? Вона гарно вчиться в школі, дуже старанна і в мене в гуртку. Потрошки в неї виходить, ну, оскільки це в неї перший досвід такий малювання маслом, вона набиває руку. В этом году я перейшла сюди і вже рисую маслом. Мені кажется, що тяжелее рисувати маслом, тому що если оно куда-то не туда капнет, то его почти не отмоешь. А гуашью рисовать легче, потому что оно легко отмывается, и рисовать надо меньше времени. Влітку дзвонила її мама, каже, у Мар'яни день народження, дуже хочу їй зробити подарунок. І ми ходили з її мамою, вибрали їй такий великий мольберт. Тобто в неї вдома є всі обладнання для малювання. Вона малює не лише тут, вона ще й малює вдома як професійна художниця. Я рада, що батьки мене віддали на кружок рисування, тому що мені це дуже подобається. І я до сих пор рисую.
того, як прийти до студії, Люба вже зробила перші кроки у світ живопису. Вона займалась в гуртку образотворчого мистецтва. Там були якісь, ну, дитячі картини, а якісь, ну, як будто зросла. Вона займається дуже серйозно у музичній школі Миколаївській, клас скрипка і співає в хорі. Тому вони не дуже часто можуть добігти іноді до малювання, але вони все одно, мама, стараються її привести. Батьки Люби не навчалися малювати. Я думаю, що у них не було часу, а зараз вони виросли, і зараз вони мені будуть на рисування. Папа вміє рисувати, але не рисує. Мама теж вміє рисувати, але не рисує. Тобто ти бачила, як вони рисують? Да. Вони тобі допомагають, не допомагають? Ну так, да, мама допомагає, я з папою іноді так перерисовуюсь. І хоча більшість картин виконані фарбами, найбільше їй до подоби малювати олівцями. Тому що... ну, как краски должны высыхать, а карандаш сразу можно брать. Мне больше всего нравится рисовать портреты, потому что там нужно вырисовывать детали красивые. Глаза, губы, рот, нос и одежду. Но когда мы рисуем, мне не все нравится музыка, когда включают. Больше нравится музыка медленная и грустная. Потому что мне нравится больше... ну, как бы думать про неё. Вона так уходить в свій якийсь внутрішній світ, коли малюєш, і там, якщо їй давати якісь поради, просто підходжу, іноді щось так підскажу, і вона дуже добре це чує. Дитина, яка відгукується. Кожен маленький художник намагався відтворити запропонований сюжет. Натюрморт – це тоді, коли рисують вазу, там фрукти, овочі, ну, полотенце з узорами, декор, цвіти в вазі. Ми в натюрморті, все одинакове, правда, кроме бутылки. Просто я там ленточку привязала и завязала бантиком, чтобы было красивее. Є робота в неї, такий натюрморт груші, яблуки у нас були. Якщо дітки малювали купи, вона їх розклала красиво, дуже такі цікаві декоративні переробки в неї виходять. Найбільше їй подобається малювати смачні картини. Если бы не было вас, то бы я нарисовала фрукты, там овощи, цитрусы, много чего съедобного. Поліна нас запевнила, що хист до малювання у неї від мами. А ось у татка не так добре виходить. Я б хотіла його навчити рисувати красиво. Ну, щоб коли я нарисувала, захотіла нарисувати щось складне, папа мені зміг допомогти, якщо мама зайнята. На відміну від Люби, у процесі малювання Поліна віддає перевагу фарбам. Ніжні цвіта, коли красками, то він буде яркий, насичений. Вона їх, коли була маленька ще в тому році, називала: «Я буду малювати лаковим кольором». «Поліна, що таке лаковий колір?» І показує мені якийсь такий яскравий, оце називається лаковий. Напевно, що в неї це якось асоціювалося з лаком. Когда была новогодняя тема, я нарисовала Деда Мороза и Рыси. Рыси я нарисовала, потому что я люблю кошек, и я очень резко знаю, как кого нарисовать. И то, что я нарисовала Рыси, это было какой-то первый раз. До того, как я сюда пришла, я смотрела видео в интернете. Потом, когда родители начали замечать, что я рисую с интернета очень даже хорошо, родители решили меня отдать в студию «Оранжевое небо». Анастасія лише 5 місяців професійно навчається малювати.
Вообще меня подтолкнула на это бабушка. Она захотела, чтобы я занималась творчеством. Я сначала думала, что это как-то скучновато, а потом, когда я начала рисовать, на меня такое вдохновение нашло, и мне так это все понравилось. И я нарисовала, конечно, не сильно много картин, но когда я их рисовала, я действительно вкладывала в них душу. Мені це дуже подобалось. Всю зиму вона заняття трошки раніше відпускала, вона їде на ринок, чекає там автобус і їде додому. Ніколи не пропускала заняття, якщо не хворіла, так просто. Я ще рисую в школі, коли дуже скучно на уроках. Беру, достаю черновик, рисую там кошечок, собачок, портрети також рисую. Потом показываю друзьям, они, ох, ах, как красиво все. Меня учитель зовет, да, действительно, рисовать стен газеты. Еще вот осенью был конкурс художников школьный. Тоже рисовала туда картину. Еще рисовала в садике тоже, но в садике у меня не сильно получалось. Потому что я была ленивая. Я прихожу, рисую, но я могу это делать очень долго. Потому что я не знаю все, как это делать. Не, ну это мне, конечно, нравится, но я не знаю, как это делать, как что делать, как еще что-то делать. Ну тогда я тебя поздравляю, я тоже ленивая. Второй урок подряд, я рисую одну и ту же картину, уже мне помогают даже. Я вот пошла на рисование, потому что я хочу стать дизайнером. Хочу научиться рисовать все темы, попробовать по чуть-чуть, постараться их развивать, ну, потом в дальнейшем стать дизайнером и применять свої навики в цій професії. Ну і дуже цікавий колорит. Вона дуже уважно слухає, вона розуміє, що від неї, що я хочу від неї і яке завдання перед нею поставлене. Дуже серйозна дівчина, дуже мені подобається. Я думаю, що з нею буде гарна художниця. Мені не сильно подобалося рисувати натюрморт, тому що його рисувати довго. Довго і складно, тому що треба правильно построить пропорции, надо все ровненько, красивенько нарисовать. Мне до души больше всего нравится рисовать портреты, потому что вот можно прорисовать красиво глаза, красиво можно прорисовать нос, губы, можно нарисовать какой-нибудь румянец, еще можно растереть карандаш, чтобы больше передать светотень. Ну, краски мне нравятся больше такие как бы спокойные. Яркие я тоже не сильно люблю, потому что они как бы... А еще я не люблю очень сильно цветастые картины, когда там много элементов. Хотя сама такую одну нарисовала тоже. На мою думку, Марія найточніше відобразила сьогоднішній натюрморт. Я рисувала картину під названням «Мечта». І там Інга Володимирівна мені допомогла освоїти урок про те, як робити тіні і всякі оттінки. Я ще з дитинства не любила натюрморт, тому що я ходила в начальну школу для рисування, і там нам постійно задавали натюрморт, і як-то нам ця тема піднадоїла. І тому натюрморти я недолюблюю. Навчальна постановка натюрморта – це є та вправа, як закріплення знань. Там дуже важливо світ, світло, тінь, пропорції, композиція, кольорове відношення, відношення по масі. Тобто це якраз вже йде така дуже серйозна наука, тому що живопис – це не просто так прийшла дитина помалювати, це вона ще прийшла там 5 років просто помалювати, коли в неї йде дитячий живопис. Коли це вже десь вони мають певний досвід, треба давати їм такі складні теми, щоб вони набивали руку, що живопис – це є математика. До того вони все малювали у мене таке фантазійно, образно.
образна, художня. Тобто я їм там підказувала емоції, підказувала колір, трошки по композиції. А тут же тематика пішла, коли треба аналізувати. Вони ще не вміють, коли малюєш натюрморт, треба дивитися на нього і переносити це, тобто розвивати зорову пам'ять, плюс розуміти, скільки там предметів, якого, які вони мають співвідношення. Це все виміряється олівчиком. Гуашь рисувати не то, щоб так легко, просто іноді, коли случайно ляпнеш, приходиться кілька хвилин чекати для того, щоб потім закрасити це п'ятно. І гуашь, если, ну, допустим, мыть краски и вода случайно попадет в нее, то она может пролиться на стол или там на пол, куда, зависимо от того, куда положишь. Була у нас така тема, як би тварини, але як би людські професії у них або якісь людські риси характеру. В неї така вийшла жирафа-модниця в якомусь супермаркеті великому, де скидки є, де все крутиться. Іноді її після заняття: «Маш, Маш, урок скінчився, давай, дітка, пішли». Вона живе в своєму світі фантазії. І роботи в неї, як ви самі бачите, дуже, вона дуже багато малює. Всі її героїні – це вона. Ну, крім, певно, що там, де є тваринки які або щось. Я рисую такі картини, тому що мені здається, що це асоціація мене. І мій характер. Передається мій характер. Вона починала заняття малюванням в Палаці творчості учнів міському у керівника гуртка Андрієва Любов Леонідовни. На жаль, цієї людини, надзвичайно талановитого педагога, надзвичайно талановитого керівника гуртка і надзвичайно талановитої художниці вже з нами немає. Коли її не стало, Маша з мамою, вони походили, художка, де ще інші гуртки, і ніде вона не могла займатися. Тому щось в неї душа не лежала. Мама привела її до мене так само в вересні цього навчального року, тобто 16-го, і пояснила мені ситуацію. Каже: «Може, ми до вас прийдемо пару раз, подивимося, чи вона зможе у вас малювати, тому що вона дуже замкнулась і не хоче вже взагалі нічого робити». Маша прийшла, так і лишилась у нас, малює. Мені тут дуже подобається, тому що я нарешті знайшла того вчителя, який розуміє мене, і я його розумію. І, в общем-то, вона мені дуже сильно допомагає, і вона добра, весела. Вони взагалі приходять в цей світ, щоб розкритися, щоб їх любили, щоб вони дарували свою любов, свою цю радість від тої творчості, що в них просто з них б'є. Взагалі, ну, я не можу сказати це словами, напевно, не описати. Я їх дуже люблю, і вони про це, напевно, знають. Своя традиція. Кожен, хто починає якусь роботу, повинен її завершити. Сьогодні я завершила свого лева чарівного. Тому на наступний раз буде щось новеньке. Зустрінемось рівно за тиждень. Якщо ви мрієте потрапити на телебачення, хочете розповісти про свій дитячий колектив, пишіть мені на електронну адресу, яку бачите на екрані. Відповім кожному.